Доброго Привіт. вітаю. Ти мене Доброго бачиш? ранку, Олечка, доброго ранку. Дуже добре, чудово. Ну що, давай вітати нашу аудиторію, що сьогодні ми розпочинаємо день із спілкування. І я вважаю, що наш ефір сьогодні буде корисний і для педагогів раннього розвитку в рамках ком'юніті педагогів раннього розвитку, який ми зараз об'єднуємо, так, і для батьків. А чому для батьків буде це корисно? Бо батькам також треба розбиратися в якихось основних питаннях, які пов'язані зі здоров'ям, розвитком, вихованням їх малюків. Давай, мабуть, розпочнемо з того, так, чому взагалі народилася ця співпраця педагогів раннього розвитку, а саме мене і тебе, як фізичного терапевта, рухового терапевта, експерта з розвитку фізичної активності. Ну, мені б хотілося розказати такий досвід, так, що до мене, як до педагога, завжди зверталися діти. І у деяких дітей виникали затримки у розвитку, так? Ну, найчастіше, от як ми розуміємо, що є затримка у розвитку, відсутня мова. І тоді я, як педагог, розуміла, що моїх знань, а саме так, сфера педагогічна не може вирішити ті питання, які виникають. Чому? Бо, подивившись, так, я розуміла, що є деякі там відхилення фізичні від норми, а ми розуміємо, так, якщо вони існують, особливо деякі наші зони, то поки їх не виправити з фізичного боку, мова буде затримуватися. І тоді ми з тобою познайомилися, добре співпрацювали. І я пам'ятаю наші успіхи, коли, наприклад, був такий чудовий хлопчик, який зовсім не розмовляв. Але співпраця саме педагога раннього розвитку і фізичного терапевта дала такий результат, який я дуже запам'ятала, що через 10 днів дитина гомоніла так, що мама була задоволена і казала, його тепер не зупинити. Але ми розуміємо, так, що бувають і такі випадки, коли ми не можемо швидко отримати результат. Чому? Ну, бо не дотримуються якихось рекомендацій батьки. І тоді реабілітація може затягнутися на довгий-довгий час. Поділись, будь ласка, своєю думкою, так, що ти бачиш зі свого боку як фізичний терапевт. Всім доброго ранку, мене звати Марина Єлисеєва, я фізичний терапевт, я вже більше 10 років працюю з дітками. Це моє натхнення, це мій напрямок. Я завжди хотіла саме працювати в педіатрії. Стосовно того, як розвиваються дітки. Спочатку, якщо ми візьмемо всю систему нашого реабілітаційного процесу, починаючи за останні, пускай, 10 років, якщо ми подивимося, то всі фахівці на своєму етапі роблять якісь свої дії. І дуже часто ці дії йдуть в нас трішечки, скажімо так, пасивно. Це і масажі, і якісь дії, які ми робимо з дітками, але вони більше йдуть у пасивній формі. І саме коли от останні 5 років вся реабілітація сходиться до того, що ми будемо працювати саме активно з дітками. Тобто, чому я зараз одразу поясню, чому я так вважаю. От, наприклад, якщо ми працюємо з дитинкою і хочемо щось від дитинки щось отримати, то ми, наприклад, якщо дитинка тримає кулачок зажатим, так, на першому році життя, і ми починаємо що робити? Ми починаємо активно працювати, розгинати кулачок, визиваємо спеціалістів, вони роблять масаж, розказують, що треба розкривати долоньку і таке інше. Але це пасивні вправи, які ми робимо за дитинку. І тому, звичайно, на кожному етапі, коли ми щось робимо за дитинку, ми таким чином призупиняємо розвиток її, когнітивний розвиток.
розвиток, розвиток її мозку. Що в даному випадку я би хотіла, наприклад, порадити? Наприклад, коли ми ось момент, щоб які тут чаші вагів, наприклад, от якщо дитинка тримає кулачок, так ми можемо пасивно розкривати. Але якщо, наприклад, ми покладемо іграшку згори на кулачок, то дитинка сама подивиться. Ось це наша головна наша тема, мета нашої зустрічі. Подивиться, зрозуміє, чи хоче вона цей предмет. Вона розкриє долоньку і його візьме. Тобто таким чином ми вмикаємо, це одна маленька дія, але ми задіємо повністю весь організм дитинки, його і когнітивний стан, і фізичний. Тобто таким чином ми повинні правильно підходити, правильна реабілітація, вона будується поступово з найголовніше, з повагою до самої дитинки. А стосовно того, коли ми запускали мову, я хотіла вам показати, що існує така піраміда навчання центральної нервової системи, мабуть, хтось її вже, педагоги точно її бачили, і в цій нашій, піраміді, якщо ми звернемо увагу, то всі в нас навчання, все це в нас жовтеньке, красненьке, червоненьке, це все в нас база, де в нас відбувається навчання. А от саме наші сенсори, наше відчуття себе, це будова наша, це блакитне, це зелененьке, всі оці фази. І зорова система в нас теж знаходиться в нас у нашому блакитному секторі. І поки ми всі ці бажання дитини, поки ми все це не урахуємо, не розбудимо, це я так скажу, ну так утрірована, поки ми це все не вмикаємо у дитинки, ми не бачимо найголовного. Але найголовніше, що це залишається найголовнішим фактором, являються наші очі, тому що це найголовніший фактор, який дає нам змогу зрозуміти, наскільки дитина з нами у контакті. Що ти скажеш по цьому приводу? Я б хотіла далі продовжити, так, і перейти до нашого ком'юніті, яке ми створили у вересні місяці цього року, так, з метою, щоб ми змогли той досвід, який ми наробили, передати всім бажаючим батькам, всім бажаючим педагогам раннього розвитку. І першою темою з фізичного виховання, так, і поглиблення у фізичний розвиток дитини, ти обрала саме зір, так? Саме зір. І так, шлях фізичного розвитку дитини починається з зору. Чи можеш пояснити ти, чому обрала саме цю тему? Так, дякую. Чому я вибрала саме цю тему? Тому що найактуальніше є перше питання, що за останні 10 років по статистиці 40% нашої планети зараз вже мають проблеми із зором. Це перше. Другий момент, що саме педагоги раннього розвитку та майбутні батьки і батьки повинні володіти цією інформацією, тому що вони найперші, хто багато часу може проводити з дитинкою. А педагоги раннього розвитку вони повинні знати, тому що вони вже працюють з дітками, і без цієї інформації я вважаю, що це не дає повного права і повного розуміння того, що відбувається з дитиною в процесі навчання. Тобто це важливий момент, тому що зоровий аналізатор, він один з найголовніших сенсорів, який ми повинні вмикнути. І коли ми йдемо вже, наприклад, до спеціаліста, і спеціаліст виявляє якусь проблему, то ми вже її лікуємо, цю проблему, так? Ми повинні робити щось з лікувальною дією. Але саме у педагогів раннього розвитку та у батьків є можливість саме сформувати систему зору, не щось вже прибирати, а якраз сформувати, тому що, ну, я ж кажу, що наразі до десь 5-6 років цій темі надавалося дуже-дуже мало уваги, мало хтось взагалі на це дивився, так, все робили пасивно, і перевороти, і все-все-все. А наразі це дуже актуально, тому що, наприклад, навіть від того, як дитина дивиться на спеціальність, на батьків, можна вже зрозуміти, наскільки контакт з дитинкою, наскільки дитинка включається у цей світ. І тому в своїй самій темі я хочу звернути увагу саме на розвиток, але ніякий розвиток ми не можемо давати одразу практичні рекомендації, практично працювати, створювати творчий процес,
поки ми не знаємо бази. Тому, звичайно, в своїй лекції я трішки поглиблюся в базу, в анатомію, розкажу взагалі про зір. Тому що, наприклад, який момент? Всі ми знаємо, що дитинка, коли народжується, вона бачить світ нечітко. І ось є така функція, така можливість зору, як називається, як сакади. Коли дитинка не фокусується, вона бачить світ такими мерехтивими моментами. І для того, щоб вона цю функцію перевела далі на вищий рівень свого дозрівання, скажімо так, дозрівання, повинен пройти час і повинні бути зроблені конкретні дії, які її переведуть на цей рівень. І як ще казав Берштейн, що будь-який навик треба доводити до автоматизму. Це не так, що ми потренувалися там 1-2 дні, потренувалися, чи ми працюємо і лише думаємо, ну, добре, сходить до спеціаліста, спеціаліст позаймається. І якраз я зі свого боку можу сказати, і хочу, щоб педагоги раннього розвитку, які проходять навчання саме у нас, розуміли, що вони повинні не просто відпрацювали свої завдання і забули про дитинку до наступного завдання, а найголовніше пам'ятати, що саме мрія створює педагогів і створює у батьків відчуття усвідомленості за свої дії, тому що ми розуміємо, що дитинка – це бутон, який ми повинні розкрити. І якщо ми лише відпрацювали, забули і пішли, не дали ніяких рекомендацій, батькам, не відслідкували взагалі те, з чим дитинка до нас прийшла. Це дуже важливі моменти, відчувати, з чим ти починаєш працювати, бачити динаміку, давати рекомендації, відслідковувати свій навчальний процес, і потім ти будеш бачити результати. Тому що, скажи мені, будь ласка, таке у мене питання. Скажи, коли до тебе звертаються дітки, в якому віці звертаються батьки з дітками, з якого самого раннього віку? Ну, дивись, саме ранній вік, з яким я працювала, це з 5 місяців. А в чому полягала твоя дія? Тобто, яку ти головну місію ставила на перших заняттях? Яка є головна? Дивись. Ну, в мене так судьба склалася дуже добре, да, що я зрозуміла, що треба співпрацювати, і тому ті знання, які ти привносила в сімейний клуб «Мрія», так, і те, що ти нам розповідала, тому ми це розуміли, як правильно, так, пограти з дитиною. Тобто можна просто показати картку, так, і сказати, це корова, або це собака, або це кіш. А можна так пограти цією карткою, щоб сприяти розвитку зору. І от саме знання і розуміння, як це робити, це, через які рухи, так, через які вправи, оце відрізняє спеціаліст. Так, який не тільки знайомить дитинку з оточуючим світом, а ще й сприяє розвиненню рухової активності. Бо ми розуміємо, що розвиток мозку – це через рухову активність. І от відкриття, яке ти привнесла, так, що фізичний розвиток починається не з перегортань, не з поповзли, так, а саме з зору. І я тобі дуже вдячна. Чому? Бо багато курсів, які навчають педагогів раннього розвитку, про це просто не говорять. Так? Бо, а ми розуміємо, що іграшки для дитини чи дитина для іграшок, так? Можна їх так використовувати, щоб максимально розкривати і фізичний, і взагалі той потенціал природний, який закладений в генах дитини. Отже, велике дякую, так, що в мене є можливість ставити такі найвищі цілі. Дякую, моя Люба, мені дуже приємно це чути, я дуже рада, що я працюю у злагодженій і розумній команді. Я хочу ще сказати такий момент, якщо можна, стосовно того, чому ця інформація буде також актуальна для батьків, тому що, ну, можливо, батьки ж вони не хочуть бути педагогом раннього розвитку, але чому це актуально для батьків? Дивіться, саме з батьками ж дитинка проводить перші місяці свого життя, і навіть цей період з народження до 5 місяців, він теж дуже важливий для життя дитинки, для розвитку її зору. І це, що я бачу найчастіше, що я бачу? Наприклад,
наприклад, ми бачимо багато зараз є різних брязкальців, все, це все дуже класно. Але все це йде дуже різних кольорів. І тому на нашому прямому ефірі, ну, в залежності від запросу теж, я буду освічувати цю тему. Але найголовніше, що я хотіла сказати, що коли в мене дітки мої вже не такі маленькі, що були брязкальця, але, ну, покажу, що, наприклад, це не брязкалка, але коли ми співпрацюємо з дитинкою, хочемо наладити з нею зоровий контакт, що ми робимо? Ось так ми робимо, да? Привертаємо увагу дитинки ось так. І я хочу сказати, що це велика помилка, тому що якщо ми хочемо саме працювати із зором, ми повинні працювати із зором. Тому що коли ми трясемо брязкальцем, ми, по-перше, вмикаємо слухову її систему, працюємо зі слухом. Так, це дуже класний тест, щоб ми відчули, зрозуміли, що дитинка нас слухає, відчуває все. Але саме з очима ми так не працюємо. І я буду розказувати на лекції цей момент працювання з очима, як підбирати іграш, як підбирати правильно килими поверхню, на якій взаємодіємо ми з дитинкою, як завладіти увагою дитинки, якщо вона не фокусується. Ну, тобто, всі етапи ми всі ці розберемо. Це дуже велика тема. І я вважаю, що кожний педагог і кожні батьки повинні володіти цим. Тому що, наприклад, ця тема теж, я не знаю, якщо хтось знає, будь ласка, напишіть у коментарях. Від того, що наскільки для дитинки важливо відвідувати вулицю і бути на вулиці не в стані сну, а саме в активному стані, бачити навколишній світ, які саме функції зору в неї починають працювати. Тобто ці всі моменти ми теж розберемо на лекції, тому що це дуже багато інформації, в одному ефірі ми про це не скажемо. Але саме за рахунок зорового контакту у дитини починає працювати правильно її гормональна система, нейромедіатори правильно в неї починають провокуватися і вироблятися. І це в подальшому вмикає в нас і бажання щось робити, і м'язи, які це роблять. І таким чином ми і робимо профілактику, і міопії, і профілактику дуже-дуже багатьох моментів потім. Я не хочу називати це якимись хворобами, тому що наша найголовніша мета, чому ми взяли саме такий вік саме от з народження, тому що ми не хочемо потім казати про якісь хвороби, ми хочемо на базовому рівні формувати якісний, фундаментальний каркас розвитку дитинки, щоб потім ми нанизували як бусинки на наше дуже красиве наше намисло, нанизували всі можливості, гарні якості, які ми будемо зробити в дитинці разом з батьками та нашими педагогами. Знаєш, мені хочеться тут додати таку просту істину, яку я постійно доводжу до батьків. Так? Про що я кажу? Що коли ви приводите дитину на заняття, вона займається там одну годинку, так? Але інший час вона проводить з вами. І так, ось це формування корисних звичок, воно все ж таки, це відповідальність батьків. Так? Бо якщо батьки одразу формують здорові звички своїй дитині, то потім не прийдеться їх коректувати. А що таке коректування поведінки дитини? Це дуже складна справа, так? Чому? Бо дитинку навчили робити по одному, а потім треба це переробити. І ще такий момент, коли, наприклад, я співпрацюю зі своїми батьками, то я пояснюю кожен свій крок. Чому? Бо я розумію, якщо я пограла з дитинкою, наприклад, 45 хвилин чи одну годинку, так, то я позитивно повпливала. Але якщо батьки потім вдома будуть робити протилежні дії, то яка цінність того, що я зробила? Тобто всі дії обнулюються. Тому дійсно сьогодні той час, коли батькам потрібно взяти відповідальність за фізичний розвиток, за емоційний розвиток, за психологічний, за мислення дитини, так? І робити це свідомо. Можна я добавлю? Можна. Хочу сказати від себе, що я теж мама двох діточок. Я теж проходила і перший рік, коли ти сидиш ніби день сурка, ти
на в одному в цьому котлі, скажімо так, варишся. І я хочу сказати, що найголовніше, мабуть, мені хочеться підтримати батьків і сказати, що ми хочемо не в них пробуджувати їх, щоб вони відчували свою, наскільки це потрібно дитинці. А я хочу навпаки трішечки перевернути це з іншого боку, зайти, що по-перше, це зацікавленість для самих батьків, щоб не жити кожного дня в дні сурка. Вам треба зрозуміти, що дитинка це не просто ми, як няні, виконуємо якісь дії, да? А наша мета найголовніша, це я ж кажу, розкрити дитинку, включити її у цей світ. І якщо ми будемо з цікавістю до цього підходити, то це буде навпаки для нас буде дуже-дуже класно, і нам буде приємно проводити час, а не думати, о, знову підемо. Ну, пограємося, полежу я рядышком поруч з дитинкою з телефоном. Ні, а саме для себе, для своєї зацікавленості в розвитку своєї дитинки. Я вгадаю, що багато якихось моментів можна взяти по розвитку навіть зору, можна взяти і для себе, оцінити для свого здоров'я, взяти собі на замітку. Ось, і чому взагалі що, чому я хочу цю тему підняти? Я багато теж, я ж подорожую, багато бачу, як молоді дівчата, вони звичайно ще ті, у кого перша дитинка, вони не досі знають. Як правильно вони, ну я бачу, що вони не відчувають, і трішки вони губляться, коли дитинка починає капризувати. Перше, що ми даємо дитинці? Ми дитинці вмикаємо якісь мультики, щоб дитинка подивилася. Дитинка дивиться ці мультики, хоча її капризи можуть йти від того, що їй просто стало сумно, вона не знає, чим їй зайнятися. Батьки одразу показують телефон, і що телефон? Вона бачить мелькаючі картинки, вона не розуміє, ну як можна дитинці в 5 місяців, у мене був нещодавно був наглядний приклад, як мама у 5 місяців дитинці вмикала, от буквально там кожні півгодинки вона вмикала їй мультики. І дитинка не фокусується, вона в 5 місяців не знає ще, як виглядає кошеня, як виглядають якісь музичні інструменти. Але дитинка це дивилася. По-перше, це було постійно чередування картинок, що збуджувало нервову систему дитинки. Це перше. Вона не робила ці головні функції, які повинні робити її оченята в той момент. По-третє, вона це робила у дорозі, коли і так все ось так ходило ходуном. Тобто тут багато таких факторів. І потім що? Я прекрасно розуміла, що після того моменту, коли закінчиться мультик цей, у дитини буде істерика. Таким чином це і проходило. Чому? Тому що це було взагалі було не на користь дитинці. Її нервова система стала проти цього, тому що вона не хотіла цього чути і бачити, але її змушували лише тому, що це був зоровий такий подразник, але не їй не зовсім на користь, і він був звичайно не з того боку. Але всі ці моменти, все це збудило нервову систему, викидня потім енергії нікуди не проходило, лише в істерику. Це перше. Хоча можна було робити інші дії. І такий же момент ми можемо наблюдати у діток в 3, в 4, в 5, в 6 років. Вже такий же момент. А все чому? Тому що мама не знає, як саме далі, що вона могла зробити такого на користь дитинці, щоб не вмикати телефон, щоб не робити їй якраз шкідливе. Це найголовніше не зробити того, що шкодить вашій дитинці. І саме від того, що я наблюдаю, що не робиться у перші 3 роки життя дитинки, ми потім це наблюдаємо у дітей старше, дорослішого віку, у прояві того, що вони незграбні, вони зачіпають предмети, коли ходять, вони не бачать якихось там косяків, ручок, дверей, вони часто можуть падати, тому що, знову ж таки, поля зору дитини не розвинені, дитина може йти будь-яке порушення зору, за собою підтягує порушення бінокулярності зору. У дитини картина подвоюється в оченятах. Для того, щоб краще бачити, дитина починає трішечки зжмурювати оченята. Вона ніби у циліндр зводиться свій зір. І таким чином ми бачимо потім порушення в фізичному розвитку, що дитина падає, вона незграбна. А всі ці моменти вони. Важна, так, не може сконцентрувати увагу у майбутньому. Так, і найголовніший фактор, який ми можемо відслідкувати, на якому етапі йде, наприклад, порушення зору не в плані міопії, а в
В плані функціонального його розвитку це є головним фактором того, що дитинка потім неуважна, не може всидіти на уроці чи під час навчання. Другий момент, вона не може щось малювати чи щось робити, тому що вона не може сфокусуватися на тому, що вона робить. А в подальшому це проблеми з читанням, з письмом. І взагалі, якщо вона повністю не розвинена фізично, симетрично, вона потім не може втримати себе на стільці. Тобто вона сидить на стільці, але притримується ручкою, щоб не впасти, чи ніжками огортає ніжки стільця, щоб не впасти, тому що її тулубу тяжко це робити. Тому ми хочемо, щоб на початку, на першому році життя ми закладали гарний фундамент. Давай підводити підсумки. І так, що ми сьогодні зрозуміли? Що від свідомого вибору батьків залежить те, який фізичний стан, яке здоров'я буде мати дитина. Так? І, звичайно, щоб хотілося запросити педагогів раннього розвитку поглиблювати свої знання не тільки в педагогіці, а й в психології, і у фізичному розвитку дитини. Бо коли педагог розуміє, так, як правильно потрібно запускати всі фізичні процеси, то, по-перше, він побачить, що у дитинки, яка приходить до нього, да, чи все своєчасно запущено, чи вірно розвивається дитинка. І якщо так, то швидше досягаються цілі результати виховні. І з другого боку, так, якщо ми бачимо якісь фізичні відхилення, то можна одразу звернутися до спеціаліста і виправити це, коли дитинка ще маленька, і вирішуються ці питання, так, що ми починали дуже швидко. І чим менша дитинка, тим швидше вирішуються деякі питання, які взагалі можуть виникати. І чим старша дитинка, так, і що хочеться сказати, що якщо проблема своєчасно не вирішена, вона ж нікуди не дівається. І вона росте разом з дитиною. І отже, щоб такого не було, от краще бачити і свідомо взагалі відноситися до розвитку. Я хочу ще зазначити, що для діток, ну навіть якщо ми не беремо там, чим маленька дитина, воно виростає, ми бачимо, а саме то, наскільки багато часу дитинка саме пройшла у цей період з тим, ну скажімо так, от нефункціональна, да? З нефункціонально розвиненим фактором. Наприклад, якщо дитинка повзає пораненим солдатом, то якщо вона повзає так неділю, тиждень, то ми через за тиждень ми швиденько пару днів і ми все налагоджимо. І якщо вона так повзає місяць, то ми за тиждень це все вже не зможемо до кінця поправити, тому що нервова система записала це як навик, що саме такий вид повзання коректний. Те ж саме стосовно і зору. Тобто це функції всі пов'язані. Нам не треба накладати там, наводити так, робити генеральне прибирання, поки ми не закрили вікно і так і не зібрали сміття з-під. Тобто тут такий же момент. Будемо пам'ятати, що якщо Так, ми. мені хочеться тут додати, так, щоб вирішити якесь питання, потрібно розуміти корінь, звідки почалася ця проблема. І якщо ми розуміємо, то і питання вирішується легко. Так? А коли нема оцього причинно-наслідкового зв'язку, да, і ми не розуміємо, то це просто буде тиканням пальцем у небо, скажімо так. Так, а навіть якщо не причинно зв'язку, а саме якщо ми не розуміємо, на що звернути увагу, тому що перший рік життя він же не повертається. Час це той ресурс, який він не повертається ніколи. І навіть були проведені такі дослідження, які показали, що якщо ми працюємо з дітками з 2 до 5 місяців, ми розвиваємо саме функцію зору, то потім після 3 років ми бачимо, що дитина гарно починає розмовляти, що вона більш розвинена і когнітивно, і функціонально, фізично, вона більш розвинена від своїх сверстників. Тобто вже тоді ми можемо розглянути і побачити, які бувають наслідки. Звичайно, в наш час за останні 2 роки я розумію, що багато матусь це не їх вина. Ну, тобто не кидайтеся зараз там, не винить себе, що ви не вклалися там, не допомогли дитинці. Все можна зробити
Навіть якщо дитинці 2-3 рочки, можна починати працювати з усім. Тобто, якщо ви хочете, головне бажання, ви захотіли, ми працюємо з цим. Це найголовніше, це і унікальність свого розвитку, унікальність своїх знань, і постійна динаміка, від чого ви почали, до чого ви дійшли. Якщо, ну, краще я хочу порадити всім. Я теж розвиваюся постійно, я не стою на місці. Я закінчила навчання у 2011 році. Щоб я не в свої навчання, свої знання я б не удосконалювала і не пізнавала б якісь нові методики, то, звичайно, я би застрягла ще в 2011 році. І я також хочу порадити і педагогам, незалежно від того, скільки вам віку, знання треба отримувати і здобувати найголовніші, найцінніші знання, які дійсно підтверджені методиками, коли дійсно ви бачите результат, коли ви почали працювати, і що ви бачите потім. Тому що от ще якісь моменти. Чому важливість зору? Всі ж знають, що зараз я як фізичний терапевт, я розумію, що багато всього проходить в онлайн. І якщо в нас немає супроводу з боку самого спеціаліста, якщо мама не сама не володіє знаннями, щоб допомогти дитині, в подальшому мама купляє якийсь онлайн-продукт, вона починає займатися, все робить з дитинкою, але вона не бачить результати. Чому? Тому що найголовнішу функцію в цьому онлайн-продукті про неї не говорили. І найголовнішою функцією такою є зір. А дитинка, ми бачимо потім, що в 9 місяців дитинка не перевертається, не повзає і все інше. Тому що найголовніша функція базова за ці 9 місяців не була розвинена. І був втрачений час. А час для дитинки на першому році – це найголовне. Так, всьому свій час. А, ну що, давай запрошувати 21 вересня о 18:00 зустріч у Zoom, де Маріна буде передавати нам, ділитися своїм досвідом, своїм знаннями з теми «Шлях фізичного розвитку починається з зору». Запрошуємо всіх і об'єднуємося, щоб наші діти були розумні, різносторонньо розвинуті, і щоб в них було гарне, добре, мирне і, найголовніше, щасливе майбутнє. Так. Маріша, дякую тобі за ефір. Дякую тобі, Олечка. Я всіх чекаю. Ото, до зустрічі. До зустрічі. Бувайте. Гарного дня. Гарного дня. Так, Олечка, як мені зберегти ефір, кажи? Закінчуй. Закінчуй, у тебе там далі будуть функції зберігати.